Я зреагувала на два моменти. Перший момент, коли було сказано, пролунало, що журналістика – це бізнес. Якщо ми будемо вважати, що журналістика – це тільки бізнес, і забудемо про те, що це ще й соціальний інститут, який має певну функцію, який формує громадську думку, то тут буде все печально. Навіть в мистецтві є закони. Є огидне, треба зображувати з певною метою, щоб був катарсис, щоб людину якось виховати. Те саме і в журналістиці. Те саме і в журналістиці. Якщо це буде чистий бізнес, толку не буде. Да, я продовжу міфи про виховний момент. Це журналістські стандарти. Ви знаєте, що у українській журналістиці на світовій арені закидають таке поняття, такий термін англійської мови loyalty journalism, тобто журналістика відданості. Це те, що якщо ми говоримо і пишемо про своїх, то ми маємо писати тільки добре. А журналістські стандарти, вся журналістська етика, вона зводиться до двох слів: говори правду.